Солодкий буде? Звісно, гарантія якості. Чи безпечні ранні кавуни? Ми побували на луцькому ринку «Пасаж», аби обрати смачний кавун і не просто посмакувати ним, а й відправити на справжню експертизу. Вибирали не самі. Довірили цю справу досвідченому продавцю. Чи є якийсь секрет, як вибирати стиглий кавун? Є, але я його не розкажу. А чому? Бо то тільки я знаю, більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити. Секрет нам розкажете, як вибираєте? Ні, не можна. Я його бачу. Скажіть, а чи є різниця, що круглий і довгий? Нема. Ну, там, якісь солодші, різні сорти просто, і все. Що той добре. Нітрати в кавунах – найпоширеніша причина, чому не купують ранні баштанні. Ми, купуючи смугастого, зупинилися на румунському кавуні. Продавці кажуть, зараз на них сезон. Аби впевнитися в безпечності, завезли його в лабораторію на експертизу. Там нам детально показали, що з ним роблять після того, як він потрапляє до них. Спочатку його розрізали і вибрали шматки з темнішою та світлішою стороною, аби визначити середній вміст нітратів всього кавуна. Розрізаємо наш кавун по осі. І ділимо його на сегменти. Вони можуть мати різний міст нітратів. Тобто одна сторона може мати більше міст, інша сторона може мати менше міст. Тому що тією стороною він лежить на землі, світлою стороною, темною стороною він до сонця. Обрізали шкірку, вийняли всі кісточки та порізали на дрібні шматочки. Ми його збиваємо в блендер. Відбираємо 10 грам нашої середньої проби. Далі до утвореної маси додають 50 мл спеціального розчину і ставлять на магнітну мішалку. Аби колба не рухалась, всередину кидають магніт і пісочним годинником засікають 3 хвилини для того, щоб все змішалось та виділились можливі нітрати. Потім ставлять її під іономір – прилад, який вимірює кількість нітратів. Чекаємо 1 хвилину і дивимось результати. Так, переводимо ми ці одиниці, які ми отримали, за табличними даними. І бачимо, що наш кавун знаходиться в межах норми, це 22,6 міліграм на кілограм нітратів. А яка норма взагалі коливання, від скількох до скількох в межах норми? Норма на кавуни 60. 60 міліграм на кілограм. До 60? До 60 міліграм на кілограм. Румунський екземпляр виявився повністю безпечним, отже, можемо сказати, що принаймні у цьому випадку ранні кавуни купувати можна. А тепер давайте розбиратися, що ж таке ці нітрати і чим вони шкідливі. Нітрати є в ґрунті, в воді, і так само і в нашому організмі. Вони не настільки і корисні, але в великих кількостях вони шкідливі. Якщо ж говорити про кавуни, то нітрати туди заносяться з добривами. Крім того, вони утворюються при високих вологості та температурі і під час гниття. Однак, аби отруїтися, потрібно самостійно з'їсти не менш як кілограм кавуна. Нітрати для здорової людини, дорослої людини, це треба з'їсти дуже багато там чогось з якимось великим містом нітратів, щоб було отруєння. Нітрати дуже шкідливі для малих діток, в яких вага маленька. Фахівці кажуть, вдома виміряти вміст нітратів у продукті практично неможливо. Тільки за наявністю певних ознак на кавуні можна припустити, що вони є в ягоді. Є там такі зараз тестери, але вони настільки неточні, вони мають дуже велику похибку. Якщо, наприклад, в кавуні бачать жовті або білі такі, як прожилки, то типу це можуть бути там нітрати, чи це правда? Так, якщо прожилки білі, то там можливий міст більших нітратів. Так само біля шкірки, тобто у цій частині кавуна також більша кількість нітратів знаходиться. Якщо кавун положити у воду і він потоне, значить у ньому велика кількість нітратів. Такі народні лайфхаки в науковому центрі спростовують. Кажуть, що точність таких експериментів не доведена. Ну, не можна цього сказати. Ви ж дивіться, яка його мала кількість, що ми не можемо побачити, коли чи він потоне, чи він підніметься.
Небезпечнішими за нітрати є нітрити, які утворюються при контакті з повітрям. Тому фахівці не радять купувати розрізані кавуни та довго тримати їх на відкритому повітрі. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.